весна прийшла, необхідно причепурити місто. Така вдала видалась зима, багатосніжна. Витратили чимало ресурсу і на розчищання снігу. З одного боку було на радість, мабуть, більше діткам і людям, бо багато снігу, багато вологи в землі. Але, як зазвичай, то зимовий період нам необхідно ремонтувати дорожнє покриття, тому що значно попсувало в порівнянні. Дороги в нас в непоганому стані були до зими. Ну, після зими, на превеликий жаль, хоч і прикро це констатувати, воно попсувалося. Мороз, вода роблять свою чорну справу. Якого б складу, які б матеріали не були наскільки якісні, але все рівно є якісь щілинки, куди потрапляє вода, відповідно вона псується. А тому наразі у нас заплановано 1,5 мільйона для поточного ремонту доріг. Як тільки температурні показники і погода дасть змогу ремонтувати, відразу приступаємо. Ну, дивимося до кінця березня, поки що погода не досить така тепла буде. Будемо надіятися, що на початку квітня зможемо відремонтувати всі дороги, хоча поточний ремонт, відповідно, цін нинішнього поточного року значно збільшились на матеріали і на роботи, а тому 1,5 мільйона вже не вистачає, а це, до речі, сказати показники минулого року. В цьому році нарахували майже на 2 мільйони. Повторюю, збільшилась ціна і на матеріали, і на заробітну плату, на техніку. Але все-таки буду звертатись до депутата, віднести з розумінням, додати коштів і відремонтувати всі вулиці із твердим покриттям. Відповідно до доріг, де немає асфальтобетонного покриття, будемо, де можливо, технікою, грейдерами потрішечки зарівнювати, де ями утворилися, а можливо кошти будуть і депутатського фонду, де можна буде просто зробити підсипку сумішу щебеневою із гранвідсівом, так як ми використовували це в попередні роки. Після зими важливе питання стало санітарне розчищення насаджень. Як в народі кажуть, обрізка дерев. Ну, по-перше, для чого обрізати? Це безпека громади. Дерева не обрізалися тривалий час, більше 20, а то й 30 років. Вони повиростали надто високі, гілля розлогисті. І наразі є загроза, що вони обламуються, коли вітер великої швидкості, вони обламуються, падають. Відповідно, це загрожує не тільки здоров'ю, а й життю людей. А тому необхідно їх обрізати. Наразі трішечки виглядає воно не дуже пристойно, бо ми обрізаємо на висоті 6-7 метрів, дерева голі, але був приклад, коли громада була стурбована цим, парк біля Меморіалу Слави розчищали, люди стурбовані тим, що вони не відростуть. Ні, все сталося в порядку. Чому? Тому що ми консультувалися з лісівниками, спеціалістами профільними. Вони кажуть, багато сплячих бруньок, які після обрізки дерев просинаються, відповідно пускають листя, пускають бруньки, пускають корінці, і дерево розростається, тоді воно гарне, пухнасте. Не просто аж наверху розпускаються гілки, а по всьому стовбуру, а потім тільки гарненько його розчищати і приводити до ладу, воно симпатичне стає. Так і вже на сьогоднішній день громада відноситься вже більш спокійно, більш помірковано. Наразі проводимо розчистку і в парку, ну, оскільки в нас парком воно не вважається, але вважаємо насадження, зона відпочинку за районним будинком культури. Надзвичайно великі дерева і падають, окрім того, вражені омелою. А тому там розчищаємо. І дуже багато за міським будинком культури, який знаходиться в мікрорайоні «Цукровий завод». Ну і надзвичайно важливо і аварійно небезпечні дерева є біля освітянських закладів, як і дошкільних, так і загальноосвітніх шкіл. Там не всі наразі, тому що об'єм дуже великий, а тільки аварійні дерева розчищаємо, багато дітей, які бігають, і там теж є загроза життю. Дерева, які не проводяться санітарна очистка, воно відповідно завмирає і перестає розвиватися. А тому ми даємо друге життя, коли підчищаємо крону, гілки, які вже відмирають, ми даємо життя другим, і дерево розпускається. Ну і в-третіх, третій аргумент, третій фактор – це краса. Коли воно гарно розпускається, помірковано, пухнасте, ну, радує око і колорит в місті створюється. Ну і гарний пейзаж, коли люди приходять в паркову зону, можуть відпочити. Ті дерева, які раніше розчищали, ми їх зараз вже підрізаємо, вже вручну. Формуємо крону, так би мовити, професійною мовою.
гостро стоїть питання і очищення доріг, а саме край дороги, де збираються болото і протиожилидна суміш, якою ми посипали протягом зими. Це гранвісів із сіллю, вона відповідно з центральної частини дороги розмивається на узбіччя і накопичується дуже багато сміття. Наразі двірники підчищають, вивозимо, дуже багато вже вивезено цього матеріалу. Той матеріал, який чистий гранвісів, можемо ще застосовувати для підсипання ям, які утворилися після зими. Ну а той матеріал, який вже не можна застосувати, це просто болото, просто грязь ми вивозимо на сміттєзвалище. Таким чином очищаємо вулиці, даємо, по-перше, і вільний протік води, не збирається болото, і пішоходи можуть вільно пройти, дорогу перейти, автомобілі вільно проїжджають, тому що є небезпека, що вони і буксують, особливо коли дощі йдуть. Болото забиває водостоки, вода затримується. Ну і знову ж краса нашого міста і благоустрій. Окрім того, у нас є такі узбіччя, де зелена зона, ми постійно підстригаємо травичку. Там за десятки років накопичилось багато землі. Наразі от в районі лікарні, вулиця Лікарняна, ми випробовуємо, жителі міста мають змогу побачити, ми знімаємо шар ґрунту. І вимальовується дуже гарна картинка, де є навіть клумби, які обмежені поребриками. Там ми насадили дерева, що трішечки ускладнює, але у нас є спеціалісти гарні, які на тракторі об'їжджають ці дерева. Ми навіть потім грабельками і лопатами наводимо там порядок. І гарна картина, де можна буде насаджувати квіти, кущі чи якісь інші насадження. Таким чином і вода не затримується на пішохідній доріжці, і даємо змогу і друге життя, даємо рости траві. Трава не знищується в даному випадку, тому що близько 40-60 сантиметрів коріння проникає в глибину і відповідно відростає. Це практикою вже підтверджено. Наразі проводяться такі роботи по вулиці Лікарняний і в плані бувша вулиця Давиденко, сьогодні Шевченко, там теж будемо проводити такі роботи. Ну, і ще багато вулиць, зокрема Княгині Ольги, бувша Пархоменко, там теж вода затримується на проїжджій частині. І якщо вода затримується внаслідок того, що нанесено ґрунту багато, відповідно псується асфальтобетонне покриття, тому що вода стоїть саме на покритті, а коли автомобіль в'їжджає в цю калюгу, відповідно гідроудар і по-тихому розбивається, якщо є щілинки в тротуарі чи в асфальтобетонному покритті дорожнього полотна, розбивається і утворюються тоді великі ями. Перед тим, як ми не приступили до поточного ремонту доріг основного, а його ми будемо проводити так, як і попередні роки, струйним методом, спеціальним автомобілем. І наразі вже не обійдемось ми струйним методом, а, як кажуть, гарячою сумішю. Тобто будемо вирізати ті місця, де утворились ямки, готувати їх, щоб були краї, за що було зачіплюватися, ну так би мовити, ті латці, яку ми будемо накладати. То дуже багато місць, які глибокі ями, і саме там от потрібно проводити ремонт поточної асфальтобетонної сумішу. Для цього вже заплановані кошти, для цього проведено конкурс на визначення виконавця цих послуг, вибрані найдешевші пропозиції. Скажу, що подали пропозиції 5 організацій, вибрано найдешевші. Ну і одна із цих фірм, які в нас вже проводили цей ремонт. Так що, ну, одне тільки заважає, це тільки погодні умови. З настанням сприятливих погодних умов відразу приступаємо до ремонту проїжджої частини. Заплановані кошти також в поточному ремонті і на ремонт пішохідних доріжок і тротуарів. У нас є такі доріжки, де ми проводили ремонт водогону, зокрема по вулиці Вокзальній, по вулиці Благовісній, бувшій Чапаєва. Замінювали старі зношені труби водогону. До речі, сказати, у нас його 72 кілометри водогону. Ми замінили тільки
близько 10 кілометрів. Продовжуємо цю роботу працювати планово. Ну, от по-тихому я надіюсь, що ми замінимо весь трубопровід, всю мережу. Наразі вода буде тоді йти не з болотом, не грязно, передбачена вся запірна арматура. Внаслідок якихось профілактичних робіт можна буде не відмикати все місто, а тільки окремі ділянки. Ну і успішно проводити як ремонтні, так і профілактичні роботи. І саме в цих місцях, на вулиці Вокзальній і вулиці Благовісній, частково зруйновані пішохідні доріжки, обов'язково ми їх відремонтуємо. Ну, вони були старенькі, вже зношені, не такі досить досконалі, але зробимо їх гарними. Будуємо новий Воногін в мікрорайоні Городище. Від насосної станції ведемо і весь масив Городища в майбутньому буде вже з централізованим водопостачанням. Наразі 20% робіт вже виконано. Перед Новим роком ми завершили, призупинили ці роботи. Кошти з державного фонду, які, зокрема, Валентин Миколаївич Нечипоренко допоміг нам освоювати, роздобув він, привів наш бюджет, і з державного бюджету ми їх використовуємо. Дякуючи йому, знову не залишилось в нашому бюджеті, ми їх не повертали в державний, в іншому випадку ми б їх назад не отримали. Вони в нас лежать до весни, і зараз вже ми розпочали ті роботи, які не були закінчені до Нового року. Думаю, протягом місяця ми закінчимо ці роботи, ну і відповідно почнемо підключати вже домоволодіння саме до цієї центральної мережі. Виникали певні непорозуміння, тому що 2 роки тому ми зробили там по вулиці Лісній дорожнє покриття, підлатали дорогу, притом справно жителі були невдоволені, тому що по цій же ж дорозі мав пройти водогін. Ну, іншої дороги, на жаль, немає, тому що домоволодіння і інші мережі, там газові труби лежать, телефонний зв'язок, тому саме водогін мав пройти по дорожньому полотну. Ну, вийшли з цієї ситуації, погодили з жителями. Я розумію, жителі стурбовані тим, що дорога була б зруйнована і потім ніколи не відремонтована. Наразі знайшли методи, як обійти цю ситуацію гостру. Наразі роботи проводяться вже повним ходом, без зупинки. Найбільш економічне обґрунтування – освітлення нашого міста. Ну, нікому не секрет, що надзвичайно великі суми витрачаються на електроенергію, яка щомісяця зростає у вартості. Місто в нас освітлене майже все. Ну, є деякі там такі глухі кути, от як вулиця Улянових бувша, там потрібно доробити світло, ну там 2-3 ліхтарі доставити, це вже ми закінчимось протягом цього місяця, вже заплановані кошти. Але постійно дивлячись на економію коштів, розглядаємо нові варіанти влаштування нових світильників. Мається на увазі зараз нові технології. І ті світильники, які встановлювалися 2-3 роки тому, це вже відійшло в минуле, застаріли технології. Зараз є нові ліхтарі, які дають більше світла, але споживають менше електроенергії, відповідно довговічніші світлодіодні ліхтарі. Наразі є потреба замінити їх в районі цукрового заводу від профтехучилища, наразі ліцей, до вулиці Пушкіна, це на виїзд села Сорокотяга. І також по вулиці Буш і Костромській, зараз захисників України, половина вулиці оснащена гарними ліхтарями, потужними, видно навіть і взимку, і в туман, при погодних умовах. А половина, ну, якраз від міської ради, від райдержадміністрації, ліхтарі надзвичайно слабкі, хоча споживають електроенергії набагато більше, чим будуть споживати світлодіодні. Кошти передбачені, сесія 27 березня, я думаю, додасть коштів на заміну цих ліхтарів. Ну і відповідно виконавець теж на конкурсних умовах визначений. Ліхтарі якісні, на 3 роки гарантію ми в договорі записуємо і відповідно замінюємо ці ліхтарі. Жителі міста мають змогу побачити, наскільки воно буде продуктивніше працювати. Кілька років тому ми в парку біля Меморіалу Слави зробили освітлення центральної алеї. Думали,
як би зробити гарними ліхтарі. Зробили ліхтарі, але все рівно вони псуються, потрібно запасні частини. Є певна категорія людей, яка знаходить розвагу в тому, щоб розбити цей ліхтар. Відповідно, запасних частин до цих ліхтарів не знаходимо, а тому виникла потреба замінити їх. Ну і наразі було закуплено однотипові всі ліхтарі, які, ну не скажу, що вони антивандальні, але можна відремонтувати швидко і продуктивно дають освітлення. Тому зараз наразі і проводимо ці роботи. Погодні умови інколи створюють нам такі нестандартні ситуації, оскільки в нас заклади вже досить давно збудовані, матеріали, які використовувалися, застарілі, відповідно руйнуються, потребують ремонту. А ще коли великий дощ, потужний вітер підриває дах, зриває шифер, як от, зокрема, був випадок, коли сильний вітер, який майже 30 метрів на секунду з такою швидкістю дув, позривав шифер і на школі номер 1, дитсадок номер 1. Виникла потреба замінювати. Ну, якщо загалом сказати, то ремонту потребують майже всі навчальні заклади. Коштів наразі не так вистачає, тому найбільш пріоритетні ремонтні роботи беремо до уваги, а це туалети, дах, де є і стіни, такі от, зокрема, як будинок дитячої юнацької творчості, надзвичайно аварійне приміщення. Зробили будівельна організація з інженерними працівниками, ліцензована, зробила своє заключення. Наразі відпрацьовуємо варіант, як врятувати ситуацію. Поки що дітки будуть займатися, ми не зупинимо навчального процесу, будуть займатися в інших закладах, а ми відшукуємо варіанти, як його відремонтувати, перебудувати стіни, випрямити підлогу, щоб хотілося б зберегти це приміщення. Ну, якщо вже не вдасться його зберегти, будемо думати, як його будувати нове, але будинок творчості мусимо якось зберегти і аварійну ситуацію ліквідувати.